У цьому відео зібрав декілька порад, які важливо знати кожному ФОПу у 2021 році. Якщо ви ФОП, це відео для вас точно буде корисним, обов'язково додивляйтесь його до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Із самого початку діяльності ФОПа, саме головне, правильно задати структуру його роботи. Причому, незалежно яка у вас група, який у вас КВЕД, яка система оподаткування, якщо ви правильно задали структуру роботи саме для вашої індивідуальної ситуації, все у вас буде в подальшому окей. Що мається на увазі? Те, що може мішати нормальній діяльності ФОПу, я розділяю на дві речі. Перше – це державні реєстри, друге – це людський фактор. Державні реєстри – це те, що про вас бачить контролюючий орган, перейшовши в свій реєстр, те, що він бачить про ваш бізнес. Зазвичай це є здані звіти або нездані звіти та сплачені або несплачені податки. Тут все максимально просто. Якщо ви щось робите неправильно або невчасно, це привертає до вас увагу і, відповідно, це може сприяти вашій перевірці або контролюючий орган може надіслати до вас запит та просити пояснити свою діяльність. Також вам доцільно чітко ідентифікувати, чи потрібен вам касовий апарат, скільки максимум працівників вам дозволено найняти, чітко зрозуміти, чи можете ви отримувати такі види оплат від клієнтів, як ви отримуєте на своїй системі оподаткування. Відповідно, якщо ви конкретно до себе задасте ці питання і знайдете на них конкретно під ваш бізнес відповіді, це допоможе вам нормально налагодити роботу і відсікти фактор державних реєстрів, оскільки там про вас буде достовірна та нормальна інформація, яка не буде сприяти проведенню перевірки. Також варто звертати увагу на співпрацю з банками, оскільки банки станом на зараз проводять досить активний фінансовий моніторинг, блокують операції банківські, не дають нормально знімати готівку або питають походження коштів і просять писати про це додаткові пояснення. Також банк досить часто при великих оборотах може запитати про структуру вашого бізнесу, чим ви займаєтесь. До цього теж треба бути готовим. До речі, ще добавлю щодо касових апаратів, якщо ваш оборот у 2021 році до 1 320 000 гривень, вам касовий апарат взагалі не потрібен. Якщо ваш оборот перевищує цей ліміт, то відповідно вам треба задумуватись про те, чи потрібно встановлювати касовий апарат. До речі, я знімав відео на своєму каналі, у якому розповів, як уникнути роботи з касовим апаратом, навіть якщо ви перевищили допустимі ліміти. Посилання на це відео залишу в підкасті, щоб ви змогли його переглянути. Коротко нагадаю, що ФОП на першій та на другій групі платить податок до 20-го числа кожного місяця. Це єдиний податок. А ЄСВ вони платять раз в квартал, 20 днів після закінчення кварталу. Хоча на першій і другій групі ЄСВ за себе можна також оплачувати раз у місяць разом з єдиним податком. На першій і другій групі за себе ви звітуєте в кінці року, а якщо у вас є наймані працівники, то за таких працівників по новій формі об'єднаної звітності треба буде звітувати кожного кварталу. Якщо ви ФОП на третій групі, то єдиний податок вам потрібно буде платити за 40 днів після закінчення кварталу, а ЄСВ за 20 днів після закінчення кварталу. Звіти так само на третій групі ви подаєте поквартально. ФОП на четвертій групі звітує один раз в рік і платить податки щокварталу в залежності від того, скільки в нього земельних ділянок. ФОП на загальній системі оподаткування платить ПДФО, військовий збір та ЄСВ щокварталу, а якщо ФОП є платником ПДВ, а також платником акцизного податку, то за такі податки потрібно і здавати звіти, і доплачувати їх щоквартально. До речі, у своєму іншому відео я розповів про всі податки ФОПа у 2021 році досить детально. Якщо вас це питання цікавить, запрошую перейти на те відео за посиланням у підкасті. Другий фактор, про який я говорив, який може вплинути на вашу діяльність, це людський фактор. Давайте будемо реалістами, можуть бути злісні конкуренти, незадоволені клієнти. Кожен з них має право писати на вас скарги, і це право ви в них не зможете забрати. Але ви зможете превентивно себе непогано захистити, якщо відповідально будете відноситись до документації. Саме тому дуже важливо зразу налагодити правильну структуру роботи. Не нехтуйте зберіганням документів, якщо ви щось купуєте, щось продаєте, платите податки, здаєте звіти, купляєте товари чи послуги. Завжди на це старайтесь зберігати документи, тому що вони вам можуть бути в нагоді. Давайте теж будемо реалістами. Не завжди вони вам будуть потрібні, але діє таке золоте правило, що якщо вони вам потрібні, зазвичай їх нема. Тому по можливості, коли є
варіант зберегти документ, краще його збережіть. Більше того, краще заведіть окрему папку, де зберігайте всі потрібні документи, в разі необхідності ви їх дістанете. Якщо вам їх буде не потрібно, коли закінчується строк зберігання 3 роки, ви цей документ можете спокійно викидати. Якщо ви постійно оформляєте договори, виставляєте рахунки на оплату, підписуєте акти приймання передачі чи видаткові накладні або інвойси, або будь-які інші первинні документи, не розробляйте під кожного клієнта індивідуальний документ. Краще зробити типові єдині шаблони, які ви будете постійно міняти тільки реквізити. А формулювання всіх цих шаблонів буде однакове. Це потрібно для того, щоб розуміти, що всім клієнтам ви винні однаково. Якщо у вас будуть різні договори і різні права і обов'язки по відношенню до різних ваших клієнтів, ви в цьому теж можете запутатись, що буде досить неприємно в разі, наприклад, настання деяких судових справ. Звертайте увагу на свої кведи. Давайте будемо теж реалістами. Станом на зараз контролюючі органи майже ніколи не перевіряють кведи, але кведи перевіряють, наприклад, в разі надання державної допомоги або участі в якихось грантах. Зокрема, остання історія – це карантинні виплати. Вони здійснювалися по основному кведу, хоча у вас могли ті види діяльності, по яких ви реально працюєте, бути в додаткових кведах, а не основним кведом, і ви це не змінили. Хоча реально не працюєте по основному кведу, і це слугувало формальною підставою для відмови в наданні карантинної виплати. Так, можливо, держава тут не допрацювала, але знову ж таки, держава постійно якісь нюанси не допрацьовує, і це не є як сніг на голову. Ми постійно знаємо, що якісь є нюанси, тому, щоб від них себе застрахувати, потрібно мати максимально якісно приведені документи ваші в порядок, і це буде сприяти тій ситуації, коли виникає якесь ЧП, їх можна буде залагодити. ФОПу потрібно зберігати первинні документи, я вже про це неодноразово розповідав. Якщо ви берете первинні документи, не полініться перевірити, щоб там були написані всі реквізити. Зокрема, саме головне, щоб був написаний товар, який продається. Також, щоб був передбачений ідентифікаційний код як покупця, так і продавця. І обов'язково мають бути підписи. Печатки не є обов'язковими реквізитами. Також не варто зайвий раз заморочуватися над банківським рахунком. Ви його можете відкривати, можете не відкривати, це ваше право. Досить часто мене питають клієнти, нема грошей на банківському рахунку, як заплатити податок або як заплатити контрагенту. Не варто тратити свій час і йти закидувати гроші на банківський рахунок. Не варто тратити комісію. Якщо ви маєте готівку, платіть через касу банку. Якщо ви маєте кошти на приватній карточці, платіть з неї. Це нормально, гроші зараховуються, це законно і проблем у вас в зв'язку з цим не буде, а час і комісію зекономите. Якщо ви ФОП і працюєте з валютою, отримуєте дохід в доларі, євро чи будь-якій іншій валюті, не заморочуйтесь. З валютою працювати насправді досить просто. Вам потрібно платити податок в момент надходження суми грошей по курсу НБУ. Не потрібно рахувати ніяких курсових різниць і валюту не потрібно зразу продавати. Ви її продаєте тоді, коли хочете. Вже реформували валютне законодавство, яке вас зобов'язувало продавати певну частину валюти, коли ви її отримали. Такого зараз немає. Не переплачуйте, коли можете це зробити. Наприклад, якщо ви є ФОПом і найманим працівником на повну ставку, ви можете за себе не платити ЄСВ. Якщо держава дає якісь пільги в певний період часу, вам теж не обов'язково платити ЄСВ, це передбачено законом. Тому, якщо ви маєте якісь пільги, користайтесь ними. Проблем, якщо ви ними не скористаєтесь, не буде, не варто боятись. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви будете користуватись цією шпаргалкою для ФОПа у своїй практиці. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково поставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.